Ми продовжуємо нашу серію прес-брифінгів за розкладом. І зараз я запрошую пана Павла Петренка, міністра юстиції України. З паном міністром ми будемо говорити про закон України про санкції. Ladies and gentlemen, I invite here our next speaker, Mr. Pavlo Petrenko, the Minister of Justice of Ukraine. Mr. Minister will elaborate on the law of Ukraine on sanctions that Верховна Рада has adopted on August 14th this year. Доброго дня, шановні друзі. Хочу вас проінформувати, що 14 серпня цього року Верховна Рада прийняла урядовий законопроект про санкції, який наразі, за нашою інформацією, направлений Верховною Радою на підпис президента. Цей законопроект розроблявся за дорученням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, відповідним комітетом по санкціям, який створений при Кабінеті міністрів. І суть цього законопроекту полягає у створенні відповідних правових механізмів застосування як секторальних, так і персональних санкцій до тих осіб і тих країн, які підтримують окупацію України, які виступають проти суверенітету і безпосередньо територіальної цілісності України, які фінансують і підтримують тероризм і сепаратизм, і проводять недружню політику до української держави. Цей законопроект фактично створив, вже закон, цей закон вже створив правову базу для застосування відповідних заходів з боку української держави до держав-агресорів. Мова йде в першу чергу про Російську Федерацію, яка є державою-агресором, яка окупувала Крим, яка зараз підтримує, фінансує і матеріально забезпечує терористів. В рамках підготовки цього законопроекту уряд так само вже підготував пропозиції і повний пакет документів для Ради національної безпеки і оборони, як того органу, який запроваджує санкції проти осіб. Мова йде про конкретний перелік компаній, це близько 65 компаній, які є причетними до антиукраїнських дій, і 176 фізичних осіб, в більшості це громадяни Російської Федерації, які так само є причетними до недружніх дій по відношенню до України. Ці пропозиції готові, і вони повинні бути розглянуті Радою національної безпеки і оборони зразу після набуття чинності закону про санкції. Ті заходи, які будуть фактично вживатися в рамках закону про санкції за рішенням Ради національної безпеки, частина з них може бути відкритою, тобто може бути оприлюднена. Частина із заходів може бути фактично неоприлюдненими і мати закритий характер. Це є європейська практика щодо визначення тих видів санкцій, які є загальнодоступними. В першу чергу мова йде про економічні санкції. Що стосується персональних санкцій проти конкретних осіб, ці санкції можуть бути введені і не оприлюднюватися, і фактично застосовуватись державою проти конкретної персони, яка є або небажаною на території України, або щодо якої вживаються заходи, пов'язані з блокуванням активів чи обмеженням діяльності цієї особи на території України. Тому станом на сьогодні ми очікуємо підписання закону про санкції, і ми, як та сторона, яка зробила пропозиції згідно закону щодо введення конкретних санкцій проти Російської Федерації і її громадян, в тому числі і високопосадовців, будемо ініціювати це питання на найближчому засіданні Ради національної безпеки і оборони. Це є дуже актуально з точки зору того, що фактично санкції декількох рівнів вже були введені країнами Європейського Союзу, Сполученими Штатами, Канадою, Австралією. І Україна, як країна, яка є безпосереднім суб'єктом, проти якого здійснюються агресивні дії з боку Російської Федерації, вони продовжують здійснюватися, і ми це бачимо по подіям на Сході, так само реагує на ці недружні дії з боку Російської Федерації. Можу сказати декілька тих пропозицій, які можна публічно озвучувати, які уряд однозначно буде ініціювати перед Радою національної безпеки і оборони.
в економічній сфері. Беззаперечно, ми будемо ставити питання про заборону участі в приватизації відповідним російським суб'єктам українського державного майна. Таке положення закріплене в законі про санкції. Беззаперечно, ми будемо ініціювати питання щодо заборони придбання державними органами, установами і підприємствами українськими будь-яких товарів в рамках витрачання бюджетних коштів, якщо ці товари є походженням з Російської Федерації і реалізовуються відповідними суб'єктами господарювання Російської Федерації, як державними суб'єктами, так і приватними суб'єктами, які потраплять до відповідного санкційного списку. Так само будуть відповідні пропозиції щодо певних обмежувальних заходів в фінансовому секторі. Інша частина пропозиції, яка підготовлена, вона буде оголошена вже за рішенням Ради національної безпеки і оборони, якщо вона потрапить до публічної частини рішення. Але те, що це рішення буде прийнято, я в цьому переконаний, тому що це той адекватний можливість та адекватна можливість відповіді на недружні дії Російської Федерації, яка вже зараз фактично так само запроваджує щодо наших українських товарів санкції у вигляді обмежувальних заходів по імпорту на їхню територію українських товарів. Тому ми очікуємо прийняття цього рішення найближчим часом, і я думаю, що воно буде оголошено в тій частині, яка буде визнана публічною Радою національної безпеки і оборони. Дуже дякую, пане міністре. Колеги, чи є в нас запитання? Якщо дозволите, я тоді одне запитання на правах модератора. Зустріч, яка відбудеться у Мінську 26 серпня, і на якій передбачається обговорювати питання про асоціацію з Європейським Союзом, як от запровадження закону про санкції, чи може це вплинути на хід переговорів у Мінську? Питання щодо запровадження санкцій, воно знаходиться поза рамками переговорів, оскільки Європейський Союз і Сполучені Штати так само запровадили санкції проти Російської Федерації саме за незаконну окупацію частини території України, саме Криму, саме за підтримку терористів, терористичних організацій на Сході. І ви знаєте, що Російська Федерація спробувала ввести відповідні зворотні санкції свого боку щодо обмеження ввезення продуктів харчування на територію Російської Федерації. Ці санкції Російської Федерації проти Європейського Союзу і інших країн вже в народі прозвали санкції Путіна проти громадян Російської Федерації. І це дуже просто порахувати з точки зору навіть простих економічних цифр. Якщо аналізувати відповідний баланс імпорту і експорту Російської Федерації за минулий рік, то ми бачимо, що експорт товарів з боку Російської Федерації складає близько 400 мільярдів доларів, а імпорт – близько 380 мільярдів доларів. При цьому саме цікаве, що частка в експорті Російської Федерації, найбільша питома частка в експорті – це експорт енергоносіїв. Близько 360 мільярдів вони експортують енергоносії – газ, нафту. А в імпорті дуже велика частка того, що вони споживають – це якраз продукти харчування, близько 45 мільярдів, високоточні продукти, продукти машинобудівної галузі. І фактично це говорить про декілька речей. Це говорить про те, що Росія сама себе не може забезпечити продуктами харчування, якісними і дійсно по доступним цінам для їхніх громадян. Це говорить про те, що Російська Федерація є фактично сировинною країною, відсталою сировинною країною, яка експортує фактично енергоносії і сировину з своєї території. І фактично тим, що вони заборонили ввезення продуктів харчування на територію Російської Федерації, вони звели санкції проти своїх громадян, які зараз втратили можливість придбавати за доступними цінами якісні продукти виробництва як Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів, так і України, інших країн. Це перше. Друге, що стосується їхнього експорту енергоносіїв, то в зв'язку з фактично їхньою політикою і спробою шантажа України в питанні газу, Україна свого боку, по-перше,
на сьогоднішній день обмежила, фактично припинила придбання газу з боку Російської Федерації, тому що росіяни перекрили трубу. З іншого боку, Україна до сьогодні була найбільшим споживачем газу Російської Федерації, за те треба знати. І те, що Росія фактично зараз втрачає величезні кошти на тому, що вони не мають тих ринків збуту енергоносіїв, це теж дуже серйозно вдарить по їхній економіці. В першу чергу це вдарить по тим громадянам, які є малозабезпеченими, соціально незахищеними. Вже зараз російські експерти рахують, що велика частина громадян Російської Федерації з малими доходами в силу цих санкцій Путіна проти своєї ж країни будуть недоотримувати необхідної кількості їжі. Необхідної кількості їжі для нормального фізіологічного життя. Тому я переконаний, що блок питань по санкціям і ті заходи, які зараз вживаються як всім цивілізованим світом проти Росії, так і Україною, вони є тою відповіддю на брутальну агресію і брутальне порушення всіх можливих міжнародних норм з боку керівництва Російської Федерації, які вони останнім часом проводять. І ті заяви російських політиків, що вони не відчувають санкції, вони абсолютно безпідставні. Можливо, російські політики і не відчувають санкції, тому що у них є гроші для того, щоб купувати хороші товари. Але російські громадяни ці санкції точно вже почали відчувати і будуть відчувати надалі. І це пряма відповідальність президента Російської Федерації Путіна і його політики. Ще одне питання з залу, я бачу. Хирург Австрійський агентство преси АПА. Скажите, пожалуйста, тут накануне принятия этого закона была некая критика, ну, которая касается неких пунктов этого закона. Какие-то вещи исчезли, это медийная история, которая была как раз критикована международным сообществом в том числе. Ну, например, что означают эти пункты, там, которые запрета культурного обмена, что-то может быть? Или там самая была такая критика в адрес последнего такого пункта, другие санкции, которые отвечают там сущности этого закона. Это так не конкретно вообще-то. И тут даже было такое мнение, что это может быть противоречит Конституции, поскольку законы должны быть очень четкие и точные. И такой пункт «другие санкции», которые отвечают характеру, духу этого закона, это как-то не очень конкретно. Дякую за питання. Дійсно, українським урядом під час голосування цього закону в цілому була озвучена позиція щодо того, щоб вилучити з тексту закону ряд положень, які викликали побоювання, в першу чергу, у медійної спільноти і у громадянського суспільства. І прем'єр-міністр Арсеній Яценюк чітко озвучив, що питання, пов'язані з обмеженням діяльності засобів масової інформації, громадянських рухів, політичних партій, обмеженням розповсюдження певної друкованої продукції, вони повинні бути вилучені, і вони вилучені з тексту закону. Тому це принципова позиція. Жодним чином цей закон не буде стосувати свободи слова і відповідних прав громадянського суспільства. Що стосується всіх інших положень, то в законі дуже серйозні запобіжники, які не дозволять використовувати ті чи інші положення закону для порушення, в першу чергу, прав українських громадян і українських компаній. Хочу сказати, що цей закон не розповсюджується на українських громадян. Це теж принципова позиція. Він застосовується виключно до іноземних суб'єктів, до іноземних держав, до іноземних компаній або тих груп, які ведуть терористичну діяльність проти української держави. Тому я думаю, що в зв'язку з цим жодних ризиків для українського суспільства цей закон не несе. Тим паче, що він передбачає, наприклад, застосування секторальних санкцій, що це санкції застосовуються до інших держав або до невизначеного кола осіб, тільки через подвійне рішення. Рішення Ради національної безпеки і оборони, яке вводиться в дію указом президента, а потім підлягає затвердженню протягом 48 годин рішенням Верховної Ради України. Тому цей закон, він пройшов і експертизу іноземних фахівців, ми врахували всі їхні пропозиції, всі контроверсійні положення були вилучені. І, в принципі, цей закон відповідає тим стандартам і тим законодавчим актам, які існують в країнах Європи і Сполучених Штатах. Чи є ще запитання? Олег Чинишок, «Українські новини».
Не по темі, будь ласка, запитання, якщо можна. Щодо гуманітарного конвою, який вторгся в Україну, є якісь плани реагування уряду на цю подію? От зараз те, що відбувається. Може, якісь юридичні механізми можна застосувати? Щоб зупинити? З цього приводу були вже заяви відповідної прикордонної служби, Служби безпеки. Я думаю, що найближчим часом буде відповідна позиція Ради національної безпеки і оборони, яка чітко дасть відповіді на всі ці питання, які ви зараз задаєте. Чи є питання ще по санкціям? А якщо питань немає, то я дуже дякую пану міністру за те, що він прояснив багато питань. І, колеги, наш наступний прес-брифінг пана Лубківського о 14:30. Дякую. Дякую. До побачення.